Друзья, смотрите, что у меня в руках. В Украине новый вид автоафер. Идейку подбросили из России. Дурной пример, мы же знаем, заразителен. Значит, вот такой вот замочек вешают на ваше авто мошенники. Причем, обратите внимание, на, то есть вот прямо на ручку вашего автомобиля вешают. Там еще телефон. Да, и там еще есть телефонный номер. Да. Що вимагають шахраї та як з ними боротися, дізнався наш оперативний Максим Узол. Капець, сьогодні зранку виходжу їхати на роботу. Іду до машини. Висить на ручці замок дебільний. Ох, нічого собі, замочище. Так, стоп, стоп. Тут же номер телефону написано. Це ваш? Ні, це не мій. Я не знаю, зараз цих аферістів. Я подумав, щоб позвонити вам, щоб на гарячому поймати. Юрій працює водієм, але сьогодні на роботу він запізнився. Каже, ніколи не думав, що колись попадеться на вудку аферистів. А тут на тобі. На дверцятах буса залізний блок, а на ньому номерок. Блін, ну взагалі оборзелі, вже номер залишає. Да капець, ідіоти, блін, придурки. Ну ви не дзвонили сюди, ні? Ні, я не дзвонив. Давайте подзвонимо, може цих придурків. Ми з Юрієм набрали номерочок і ось що почули. Це шутка чи прикол? Що за діло? На моїй машині замок. Скажіть, якщо ви хочете його зняти, я вам вишлю смс-кой номер карточки. Ви на неї висуваєте 500 гривень і я вам скажу, де забрати ключ. Що? Ви там не... Я... Розводняк 100%. 500 гривень і тобі скажуть, де ключик лежить. Прямо Форт Боярд по-українськи. Така руки потривають. Якщо ви думаєте, що амбарний замок на автівці вас не стосується, то як би не так. В інтернеті я знайшов силу селену повідомлень про гастролі аферистів. У Києві вже залочили майже десяток машин. Утро почалося тлічне. Проснувся, а у тебя замок. У соседа замок. У соседки теж замок. По номеру телефона, указаному на замке, просят деньги перевести за ключи. До речі, після того, як Юрій по телефону послав вимагачку далеко, говорити вона більше не захотіла. Може, злякалася? Алло. Ваш виклик переадресовується за автоприйняч. Але ми з Юрієм вирішили не спускати на гальмах нахабство злодюжки. Пішли у найближчий райвідділ міліції. Не поїхали, а пішли. Як їхати? Будеш їхати, воно буде стукати по машині, поцарапає краску. У міліції постовий відправив нас до слідчого. Слідчим був молодий хлопець, років 25, не більше. Що нам робити? Реально? Це нам сказати перший раз, якщо чесно, що перший раз. Проблема в тому, що далі з ними немає, що ми їх там. Щоб ви бачите, що на машині не робити. Написали заяву, що і як було, залишили номерок аферистки. Слідчий сказав, чим більше буде заяв, тим простіше вичислять кидал. Але натякнув, справа висяк. Юрію від того не легше, з замком-то не поїздиш. Я швиденько знайшов в інтернеті службу аварійного відімкнення замків. Замок повісили прямо на двері автомобіля. Ви можете його зняти? Так, можна, до 250 гривень буде стоїти прийти мастер відкрити. От 250. Через 40 хвилин до нас приїхала розмальована рекламою машинка. Не надто гвіркий мужчина дістав з багажника сумочку із цілим набором відмичок. Це реальний медвежатник настоящий. Сложний замок чи простий? Він не так сложний, як неудобний. Може, це ловушка. Ви не повірите, але відмички спеца не підійшли. І тоді він дістав дрель. О, є. О, спасибо большое. Так, 350. Все, до свидания. Спасибо. До свидания. 350 гривень – це, звичайно, гроші, але точно дешевше, ніж 500 гривень, які Юрій віддав би злодюжці. Нехай йдуть лісом. Взагалі, убив би. Якщо таке, не дай Боже, трапиться з вами, можете ще поїхати на СТО, там замок зріжуть. Це ще дешевше буде коштувати. Або візьміть у сусіда болгарку, тільки підкладіть під дверну ручку ганчірку, щоб іскрами не пошкодити фарбу. Якщо аферисти і на вашу машину начепили замок, не ведіться і не поспішайте надсилати їм гроші. Бо, по-перше, це тільки заохотить їх апетит, бо схема ж працює. А по-друге, далеко не факт, що вони скажуть вам, де ключик лежить. Та в кінці кінців їм просто набридне купувати замки.